Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачучи помру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не чужій землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину. За Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злиє люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, і не однаково мені.